Привіт, друзі! Сьогодні я хотів коротенько пройтися по правилах в'їзду в Польщу з України, які потрібні документи, по яких документах можна заїхати, що для цього потрібно, скільки грошей потрібно мати, чи потрібна страховочка чи не потрібна, віза, безвіз і все інше. Це відео буде корисним в першу чергу тим людям, які ще не їхали в Польщу або тільки планують їхати, і цікавляться тим, що їм потрібно і як це все буде відбуватися. Раджу підписатися тим, хто ще не підписався, Поставте лайк, це дуже допомагає відео розповсюджуватись на просторах Ютубу. Можна десь поширити в Фейсбук, в Інстаграмі, де тільки можна це відео, а також в коментарях напишіть своє запитання або своє побажання. І в описі під цим відео я залишаю різні посилання на мою групу Телеграм про Польщу, Інстаграм, Фейсбук. І багато різних послань. Проходимо, дивимося, підписуємося. Отже, в першу чергу, напевно, найбільша кількість людей, яка переїжджає, проїжджає до Польщі, це є. Віза, що потрібно для того, щоб поїхати до Польщі по візі, зараз в даний момент на сьогоднішній день. Це потрібно відкрити візу, це потрібно мати запрошення, бо без запрошення ви візу не відкриєте. Це потрібна страховочка, це потрібно мати місце обсервації, якщо ви не маєте сертифіката вакцинації. Якщо ж ви маєте сертифікат вакцинації, то вам не потрібно місце обсервації, ви не спрямовуєтеся на обсервацію. Є маленький нюанс по тому, який ви маєте сертифікат вакцинації. Ви вже напевно багато хто знаєте, чули, якщо ви в Україні робите сертифікат вакцинації, він не має QR-коду. І для того, щоб потім на кордоні не бути спрямований на обсервацію, вам потрібно мати ще його в додатку Дія. От в додатку Дія він має QR-код і ви зможете проїхати кордон. І ще раз наголошую: вже дуже давно, з того моменту, як почалась діятися вся вакцинація, Польща признає чотири вакцини: це є Pfizer, Johnson і AstraZeneca і Moderna. Інші. Ні, якщо ви маєте іншого виробника іншу вакцину, то вас на відсотків 95 спрямують на обсервацію. Це що стосується візи. Якщо ж ви перетнаєте кордон по безвізу, зараз на даний момент ще діє правило, що ви можете по безвізу їхати в Польщу як турист або в Польщу на роботу. По в Польщу як студент. Для того, щоб поїхати в Польщу на роботу по безвізу, вам потрібно 100% запрошення від роботодавця. Чи це буде трьохмісячне на безвіз, чи це буде звичайне піврічне робоче запрошення, чи це буде зезволення від воєводи, або річне запрошення, як його тільки не називають, або сезонне запрошення? Всі ці чотири види запрошень підходять для перетну кордону по безвізу. Тільки ви заїжджаєте на три місяці. Яке б ви запрошення не мали, ви заїжджаєте на три місяці. Потім ви повинні або виїхати, або податися на карту побиту. І наголошую, що якщо ви заїжджаєте по безвізу з запрошенням сезонним, то ви не зможете податися на карту побиту. Ще для того, щоб перетнути кордон по безвізу на роботу, вам потрібна, звичайно, що страховочка. Якщо ви маєте сертифікат вакцинації, то сертифікат вакцинації. Якщо ж ви його не маєте, то маєте мати місце обсервації. Жодних тестів не потрібно. Дуже багато від вас я отримую запитань, чи потрібно робити тест. не потрібно? Польща не визнає українських тестів, і в Польщі можна здати тест, щоб звільнитися з обсервації тільки на сьомий день перебування на обсервації. Тому тестів не потрібно. Якщо ви їдете на роботу, по безвізу маєте запрошення, маєте страховочку, маєте місце обсервації. То гроші, скоріше за все, на відсотків 80-90, питати не будуть. Звичайно, їх потрібно мати, бо в разі якогось форс-мажору ви зможете себе забезпечити нормально, переїхати, якщо щось не так, на тій роботі, куди ви прямували, собі купити щось поїсти або оплатити житло якесь, якщо вам не підійшло, то яке вам надають. Тобто гроші свої потрібно мати, але не обов'язково, коли ви їдете на роботу. Якщо ж ви їдете як турист по безвізу, без запрошення, просто їде там погуляти, по не знаю, подвіжувати до знайомих, до родичів, до мами, до тата, до брата, до кума, до свата, то вам потрібно безвіз, страховочка, місце обсервації або ж сертифікат вакцинації, і потрібно мати гроші. Часто питають, яку суму потрібно мати, щоб не було проблем на кордоні. Щоб не було проблем на кордоні, потрібно мати 400-500 доларів з собою. Якщо ви будете мати таку суму 400 500 доларів, не мало би бути жодних проблем. Люди мали там 100-200 доларів, прикордонники казали, що це замало, і могли навіть повернути назад. Коли вас повертають назад, це нічого страшного, ви зможете потім знову заїхати, але тоді вже потрібно мати ті гроші, щоб показати, що у вас є та кількість грошей, яку вимагають. Отакого От плану сьогодні відео. Сподіваюся, що тим, кого це питання цікавило, ви отримали відповідь на ваші запитання. З вами, як завжди, Саша Матвіє. Обов'язково підписуйся, лайкай і коментуй. Всім щасливо!